Понад 10 років фанати мріяли про те, щоб Creative Assembly створила Total War у всесвіті Warhammer 40 000. І тепер ця гра нарешті стала реальністю. Після анонсу розробники вже встигли показати чимало матеріалів, уривки геймплею, концепт-арти, підрозділи та навіть окремі механіки майбутньої гри. Тож у цьому відео я зібрав усе, що відомо на цей момент. Ми детально розберемо стартові фракції, кампанію, космічні флоти, планети, наземні битви та багато інших особливостей гри. А там, де офіційної інформації поки що бракує, спробуємо разом розібратися і побудувати найбільш логічні припущення. Якщо ви давно хотіли дізнатися, якою буде перша космічна гра в історії серії Total War, то це відео саме для вас. І якщо вам подобається формат великих і детальних розборів, підтримайте це відео вподобайкою. Так я зрозумію, що варто і надалі робити подібні масштабні матеріали. Почнемо зі стартових фракцій. Наразі розробники підтвердили 4 із них – Космодесант, Астра Мілітарум, Орки та Аельдарі. Єдина відома на цей момент стартова кампанія буде присвячена легендарній третій війні за Армагеддон, одному з наймасштабніших конфліктів у всесвіті Warhammer 40 000. У центрі подій опиниться протистояння між орочим воєначальником Гаскулом Мак-Уруктракою та легендарним комісаром Себастіаном Яриком, який очолить сили Астра Мілітарум. Їхні моделі нам уже продемонстрували, і вони повністю відповідають найновішим мініатюрам від Games Workshop. Зокрема, Яріка легко впізнати за його знаменитою біонічною клешнею. Саме їх історія найімовірніше стане основою своєрідної навчальної кампанії, яка познайомить гравців з основними механіками гри. Окрім цього, маю припущення, що першим легендарним лордом космодесанту стане примарх Робут Гіліман, чинний лорд-командувач Імперіуму та одна з найважливіших постатей сучасного лору. Щодо Аельдарі, то тут усе значно цікавіше. На одному з моніторів, які демонстрували Creative Assembly, можна помітити символіку Бієльтан. Це один із найбільш войовничих і агресивних крафтворлдів раси Аельдарі, тож цілком можливо, що саме він стане основою стартової фракції. Але тоді виникає нове питання, хто ж стане її легендарним лордом? Напишіть ваші здогадки у коментарях. Поки я працював над цим відео, розробники встигли показати ще одного важливого персонажа майбутньої гри – Наздрега Ук-Уртграба. Це огрядний, надзвичайно багатий варбос із клану Поганих Місяців, який, за власними словами, є безперечно другим найкращим варбосом свого клану. Було підтверджено, що Наздрег стане одним із ключових персонажів ранніх сюжетних подій, присвячених війні за Армагеддон. Більше вони вже показали перший кадр із гри, на якому Наздрег із явним задоволенням розбирає на шматки кількох жалюгідних умі. Не відходячи далеко від теми стартових фракцій, варто одразу поговорити про геймплейні відмінності. За словами розробників, кожна з них матиме не лише унікальні війська, а й власний стиль ведення кампанії. Космодесант – це елітні надлюдські воїни Імператора. Їх дуже мало, тому ми не будемо командувати величезними арміями. Натомість кожен боєць стане справжньою машиною для вбивства, здатною здолати десятки звичайних ворогів. Через це гра за космодесант буде зосереджена на невеликих, але надзвичайно потужних загонах, а кожна втрата матиме величезне значення. Крім того, космодесант майже не займається розбудовою планетарної інфраструктури, покладаючись насамперед на сили, які вже прибули до зони бойових дій. Астра Мілітарум, навпаки, найбільше нагадує класичні фракції Total War. Це незліченні полки піхоти, танки, артилерія та укріплені оборонні рубежі. Їхня кампанія будується навколо розвитку військово-промислового комплексу. Ми будемо розбудовувати інфраструктуру, забезпечувати армію ресурсами та нарощувати виробництво нової техніки. Орки – це повна протилежність Імперіуму. Вони покладаються не на дисципліну, а на безперервний наступ, численність і хаос. Їхня зброя та техніка часто складаються буквально з купи металобрухту, але це аж ніяк не заважає їм воювати. Головне для
для орків не зупинятися. Уся кампанія побудована навколо постійних битв, адже якщо бойзи занудьгують, то почнуть битися вже між собою. А Ельдарі ж пропонують, мабуть, найбільш незвичний стиль гри. Вони не можуть дозволити собі вести війну на виснаження, адже кожна загибла душа для них непоправна втрата, приречена потрапити до пазурів богів хаосу. Замість цього вони покладаються на швидкість, прихованість, високі технології та мережу вебвею, яка дозволяє миттєво переміщуватися між ключовими точками карти і навіть повертатися до свого крафт-ворлду. Їхній світ ремесло фактично стане окремою базою поза основною картою кампанії, де можна розвивати свою цивілізацію та відкривати доступ до найелітніших військ. При цьому цілі Аельдарі не завжди полягають у завоюванні територій. Нерідко їхня справжня місія полягає у тому, щоб запобігти катастрофам, які можуть змінити долю всієї галактики. Тепер кожна пройдена кампанія в рамках хрестового походу залишатиме свій слід у галактиці. Її результати не зникатимуть безслідно, а впливатимуть на всі наступні проходження. Це означає, що нову кампанію можна буде розпочати вже в дещо іншому секторі галактики, навіть за іншу фракцію, але світ навколо вже враховуватиме наслідки ваших попередніх перемог і поразок. Наприклад, якщо якась планета була повністю знищена, цілком можливо, що вона вже не з'явиться у наступній кампанії. Так, звісно, нікуди не зникне одна з найвідоміших особливостей Всесвіту Warhammer 40 000 – Екстермінатус. За певних обставин гравці зможуть повністю знищити цілу планету і, схоже, назавжди прибрати її з подальших кампаній. Але Імперіум до такого вдається лише у надзвичайно важких ситуаціях. Набагато частіше він готовий пожертвувати мільярдами життів, щоб відвоювати світ, ніж стерти його з лиця галактики. Схожу ідею Creative Assembly уже впроваджувала у Warhammer 3, де окремі лендмарки могли розвиватися протягом кількох кампаній і суттєво впливати на геймплей. Проте тепер ця система, схоже, стане значно масштабнішою. Результати кожної кампанії поступово формуватимуть історію спочатку окремого сектора, а згодом і всієї галактики. Скільки таких театрів бойових дій буде доступно, поки що невідомо. Однак на одному з кадрів, показаних розробниками, можна помітити напис «Театр Армагеддон». Поруч також видно понад десяток заблокованих зоряних систем, які цілком можуть виявитися окремими сюжетними кампаніями. Цікаві деталі приховує і інтерфейс. У правому нижньому куті можна помітити кнопку запуску кампанії, а праворуч вкладку налаштувань, що ймовірно дозволить змінювати параметри проходження ще до його початку. У верхній частині екрана розташовано 3 вкладки. Перша відповідає за вибір стартових сил, друга має назву «Модифікатори» і найімовірніше містить різноманітні додаткові умови проходження або ефекти. А ось третя вкладка «Таро» викликає найбільше запитань. Якщо це справді відсилання до знаменитого Таро Імператора, то вона може бути пов'язана з пророцтвами, випадковими подіями або спеціальними бонусами для кампанії. Втім, поки що це лише припущення. А як ви думаєте, що приховується за цією вкладкою? Поділіться зі мною у коментарях. Тепер поговоримо про стратегічну карту кампанії. Якщо ви стежите за моїм Discord чи Telegram, то вже знаєте, що вона складатиметься не з окремих провінцій, а з повноцінних тривимірних планет, між якими ми переміщатимемо свої космічні флоти. Кожна планета генеруватиметься шляхом поєднання кількох параметрів. По-перше, це біоми, пустки, посушливі території, помірний клімат, крижані світи та інші. По-друге, кожна з них матиме власний тип світу із всесвіту Warhammer 40 000. Світ вулик, світ кузня, цивілізований світ, аграрний світ, прикордонний світ, світ смерті тощо. Саме комбінація біому і типу світу має забезпечити величезне різноманіття планет.
Кожна планета складатиметься з кількох регіонів, які доведеться поступово завойовувати. На вже показаних кадрах можна розгледіти гігантське місто Вулик, мережу доріг, кратери, залишки лісів та інші деталі ландшафту. І все це лише на одній планеті з біомом пусток. Захоплення окремих регіонів матиме стратегічне значення. Наприклад, захопивши місто Вулик, ми отримаємо доступ до величезного людського ресурсу, адже в одному такому місті можуть мешкати мільярди людей. Воно також стане плацдармом для подальшого наступу на інші регіони планети. Розробники також зазначили, що в міру просування планетою змінюватимуться масштаб і характер місцевості. Якщо одна битва може відбуватися посеред безкраїх пусток майже без укриттів, то наступна вже серед багатокілометрової забудови міста Вулика, де переважатимуть вузькі проходи, щільна забудова та велика кількість укриттів. Іншими словами, навіть на одній планеті різні регіони можуть кардинально відрізнятися як візуально, так і з точки зору геймплею. Цілком ймовірно, що різні типи світів матимуть власну спеціалізацію та надаватимуть унікальні переваги. Наприклад, світи кузні можуть прискорювати виробництво техніки, тоді як аграрні світи забезпечуватимуть війська продовольством. Втім, поки що це лише мої здогадки. Окремо варто поговорити і про космічні флоти. Відомо небагато, але саме вони стануть основним способом пересування між зоряними системами. Флоти перевозять армії, висаджують їх на планети для виконання бойових завдань, а також забезпечують підтримку орбітальними ударами як на стратегічній карті, так і безпосередньо під час битв. За словами розробників, міжпланетний простір теж не буде порожнім. У відкритому космосі траплятимуться різноманітні аномалії та інші події. Тож космос стане окремим стратегічним рівнем гри, з яким доведеться взаємодіяти. А от про космічні битви поки що майже нічого не відомо. Цілком можливо, що їх взагалі не буде, принаймні на старті. Наразі космічний флот більше нагадує армію з попередніх частин Total War Warhammer. Замість лорда бойовий корабель, а замість звичайної карти мережа зоряних систем. Водночас не виключено, що флот виконуватиме роль своєрідної мобільної бази, схожої на орду Малакая Макайсона з 3-го Warhammer. Якщо це справді так, то ймовірно ми зможемо покращувати самі кораблі, поповнювати війська та відкривати нові можливості просто під час подорожей. Втім, чи можна буде вербувати нові підрозділи безпосередньо на кораблях, чи доведеться для поповнення особового складу повертатися на контрольовані планети, і чи вимагатиме важка техніка доступу до світів кузень, відповідей на ці запитання розробники поки що не дали. Під час цього прольоту можна помітити ще одну цікаву деталь. Біля міста видно дві невеликі фігурки, які, якщо порівняти їх із масштабом самого міста Вулика, насправді мають величезні розміри. Саме так на карті кампанії відображатимуться наші армії, своєрідний аналог фігурок легендарних лордів із попередніх частин. На орбіті планети також можна побачити союзні та ворожі флоти. Судячи з кадрів, вони не лише завдають орбітальних ударів по поверхні, пом'якшуючи оборону перед висадкою військ, а й ведуть бої між собою. Наскільки це буде повноцінна ігрова механіка чи лише елемент візуального оформлення кампанії, поки що невідомо. У деяких битвах на карті вже відбуватимуться інші локальні сутички, які не пов'язані безпосередньо з нашим основним завданням. Наприклад, якщо неподалік загін гвардійців відчайдушно стримує наступ ворога, ми самі вирішимо, чи втрутитися і допомогти союзникам, чи зосередитися виключно на власному завданні. За словами розробників, кожна битва матиме конкретну мету. Це може бути захоплення орбітальної гармати, знищення важливого об'єкта або виконання іншого стратегічного завдання. Ба більше, ми нерідко будемо доєднуватися до боїв, які вже тривають. Наприклад, граючи за космодесант, можна висадитися саме в той момент, коли підрозділи Astra Militarum ось-ось буде розгромлена силами Аельдарі. Поки що не зрозуміло, чи йтиметься про класичну пісочницю Total War, де подібні ситуації виникатимуть завдяки роботі штучного інтелекту, чи це буде заздалегідь підготовлені сценарії. Особливо мені хотілося б побачити саме перший варіант, адже він зробив би кожне проходження справді унікальним.
Раз ми вже перейшли до наземних битв, варто відзначити неймовірну роботу художників Creative Assembly. На мою думку, створення автентичного дизайну для Warhammer 40 000 – це справжній витвір мистецтва. І ті, хто вже давно грає в серію Total War Warhammer, уже звикли до надзвичайно деталізованих мап. Особливо у фентезі, де можна годинами розглядати оточення і постійно знаходити нові цікаві деталі. Я і сам часто ловлю себе на цьому, коли записую для вас футажі. Але сороковник одразу вражає своїм масштабом. Значною мірою це ймовірно заслуга нового рушія. На показаних кадрах видно величезні відкриті простори, які водночас поєднуються зі щільною забудовою, вузькими проходами, укриттями та численними об'єктами, навколо яких доведеться маневрувати. Такі карти відкривають значно більше тактичних можливостей, адже рельєф і забудова можуть стати як вашою перевагою, так і серйозною перешкодою. Окремо показали і карту майже повністю забудовану міськими кварталами. Вона вже більше нагадує сучасні облогові битви з Total War, але є одна важлива відмінність. Майже все навколо можна зруйнувати. Якщо якась будівля заважає просуванню, її можна просто зрівняти із землею. Те саме стосується і лісів. Якщо вони заважають, їх можна просто спалити. Орбітальні удари, артилерійські обстріли та інші види підтримки дозволятимуть буквально змінювати поле бою. Уже зараз на показаних кадрах видно, як під час бою поступово руйнуються навколишні споруди, змінюючи доступні маршрути і укриття. Особливо сподобався один невеликий епізод. Загін, що опинився заблокованим залізничними вагонами, просто відкриває по них вогонь, підриває перешкоду і продовжує наступ. Приємно бачити, що руйнування використовується не лише для видовищності, а й як повноцінний тактичний інструмент. Чи стане на практиці ця механіка настільки важливою? Чи буде це справді новий елемент тактики, чи лише ефектна заскриптована особливість? Якщо карти і надалі проєктуватимуть із розрахунком на активне руйнування місцевості, а штучний інтелект навчиться цим користуватися, битви можуть стати значно різноманітнішими, а також більш непередбачуваними. Єдине, чого мені б дуже хотілося б побачити, це справді велике різноманіття цих карт. Саме в наземних битвах гравці проводять найбільше часу, і якщо одна й та сама місцевість починає повторюватися вже через кілька боїв, це швидко набридає. Тим більше, що штучний інтелект у серії Total War не завжди дивує складними маневрами, через що битви часто розгортаються за схожим сценарієм. Розробники вже багато років намагаються розв'язати проблему одноманітності, особливо в облогових битвах. Чи вдасться їм зробити ще один крок уперед у 40К, побачимо вже після релізу. Поки що нам продемонстрували лише одну таку наземну битву за Astra Militarum. На перший погляд інтерфейс буде добре знайомий ветеранам серії. У верхньому лівому куті розташовані керування швидкістю гри, пауза та таймер битви. Унизу залишилися звичні кнопки управління військами, примусовий ближній бій, режим оборони та відкриття вогню за власною ініціативою. Втім, з'явилося й кілька нових елементів, наприклад, значок радара, який може бути пов'язаний із скануванням місцевості або виявленням прихованих ворогів. Поруч розташована кнопка із 2 шоломами та знаком плюс. Поки що важко сказати, за що саме вона відповідатиме. Можливо, це механіка поповнення особового складу або об'єднання ослаблених підрозділів просто під час битви. Над міні-картою можна помітити цілу панель активних здібностей. Саме звідси, схоже, викликатимуться орбітальні удари, артилерійські обстріли та інші види підтримки. Цілком логічно припустити, що кожна фракція матиме власний набір таких здібностей, а їхня доступність може залежати від контролю над орбітою. Під час демонстрації одну зі здібностей навіть використали, судячи з усього, вона тимчасово підвищує швидкість руху союзних військ, дозволяючи швидше прориватися вперед. Загалом складається враження, що саме такі активні здібності частково замінять магію з 3-го Warhammer. Тут же будуть розташовані і здібності псайкерів, місцевого аналога чарівників із фентезійного всесвіту. Окремої уваги заслуговує і видовищність. Один із показаних ударів буквально розриває натовпи орків, які надто щільно згуртувалися на полі бою. Саме в цей момент можна оцінити суттєво вдосконалену систему
розчленування. Частини тіл ефектно розлітаються в різні боки, роблячи вибухи значно брутальнішими та реалістичними. Приємно і те, що кров і розчленування будуть доступні вже на релізі, адже ESA нарешті відмовилися від практики випускати їх окремими DLC, як це було в попередніх іграх серії. У верхній частині екрана можна помітити оновлену смугу сил. Вона складається із суцільної та смугастої частини по обидва боки. Найімовірніше, суцільна смуга показує підрозділи, які вже беруть участь у битві, тоді як смугаста відображає війська, що залишаються в резерві. На це натякає і інтерфейс у нижньому лівому куті. Під час першої демонстрації Astra Militarum на полі бою перебуває 20 загонів, а ще 20 залишаються в резерві при максимальному ліміті у 40 підрозділів. Складається враження, що армія прибуває на планету не вся одразу, а поступово, і саме гравець вирішує, коли вводити резерви в бій. Це виглядає цілком логічно, адже далеко не кожна битва вимагатиме висадки всіх доступних сил. Втім, уже в іншому фрагменті демонстрації цифри дещо не б'ються між собою, тож поки що важко зрозуміти, як саме працює ця система. Цілком можливо, що окрім основної армії враховуються ще гарнізонні війська, союзні підрозділи або інші фактори, про які розробники поки що не розповіли. Система резервів, схоже, стане однією з ключових особливостей гри. Логічно припустити, що масові фракції на кшталт Astra Militarum чи орків зможуть висаджувати значно більше військ, тоді як Космодесант і Ельдарі робитимуть ставку на менші, але набагато елітніші сили. На це натякає і раніше показаний геймплей Космодесанту. Там інтерфейс у нижньому лівому куті був помітно компактнішим, що може свідчити про меншу кількість підрозділів. Хоча не варто забувати, що це могла бути лише рання версія інтерфейсу, яка вже змінилася і ще не раз може змінитися до релізу. Ще одна цікава деталь стосується і прибуття підкріплень. На мінікарті видно, що війська Astra Militarum заходять на поле бою з його краю, і це цілком відповідає духу фракції. Їхня піхота не відзначається високою мобільністю, тому основна тактика – постійно підводити нові сили до лінії фронту. Одні підрозділи стримують натиск ворога, інші саме в цей час підходять їм на заміну, не дозволяючи обороні остаточно впасти. Орки діятимуть схожим чином, хоча і у них є свої сюрпризи. Як би дивно це не звучало, вони справді володіють власною технологією телепортації, яка дозволяє перекидати війська і навіть важку техніку просто в гущу бою. Звісно, працює вона по-орочому, але саме в цьому і полягає її шарм. Космодесантники ж будуть висаджуватися безпосередньо на поле бою в десантних капсулах, а окремі елітні підрозділи, як от термінатори, телепортуватися просто в потрібну точку. Причому вирішальне значення матиме склад вашого космічного флоту, адже саме ті війська, які перебувають на його борту, можна буде викликати як підкріплення. Десантні капсули буквально врізатимуться в землю, руйнуючи будівлі, змінюючи ландшафт поля бою і одразу вводячи війська в найгарячішу точку битви. А Ельдарі, своєю чергою, використовуватимуть Webway. Його технології дозволять майже миттєво перекидати війська в потрібне місце, що ще сильніше підкреслить унікальний стиль гри кожної зі стартових фракцій. На цей момент розробники вже продемонстрували чимало підрозділів Astra Militarum. Серед героїв можна побачити лорда-командувача та комісара. Основу армії складають кадіанські ударні війська і звичайна лінійна піхота. Численні підрозділи по сотні солдатів, які нестимуть на собі основний тягар війни. Для прориву ворожих позицій передбачені огріни, надзвичайно міцна важка піхота. Їх у підрозділі лише 15, зате вони практично не звертають увагу на укриття. Вище за рангом стоять елітні касеркіни, а бронетанковий кулак Astra Militarum представлений легкими крокуючими сентинелами, перевіреними часом основними бойовими танками Леман Рас, новітніми важкими танками Рогал Дорн і, звісно ж, легендарним надважким танком Бен Блейд. Цікаво, що окрему картку має навіть командир танка, який визирає з люка.
Не менш знайомо виглядає і ростер орків. Основу їхньої армії становлять численні бойзи, яких підтримують елітні ноби, флеш-гітс, мега-ноби, дев-дред та важкі бойові машини. Бойові вагони, схоже, використовуватимуть роль бронетранспортерів і зможуть доставляти піхоту просто в епіцентр бою. Окремо варто згадати штурм бойзів. Завдяки своїм реактивним ранцям вони буквально перестрибують через поле бою, швидко скорочуючи дистанцію до ворога. А під час загибелі їхні тіла інерційно врізаються в інших бійців і навколишні будівлі, що додає битвам ще більшої видовищності. Загалом бої виглядають дуже динамічно. Будівлі руйнуються, підбиті танки ще певний час рухаються за інерцією, врізаючись у все на своєму шляху, а вибухи залишають після себе справжній хаос. Насправді, великої уваги заслуговує Стомпа, один із найбільших бойових механізмів орків. Судячи з показаного інтерфейсу, вона має 24 тисячі одиниць здоров'я. Проте навіть такого гіганта майже миттєво знищує орбітальний промінь, наочно демонструючи, наскільки руйнівною може бути підтримка з космосу. Щодо космодесанту та Ельдарі, то їхні війська поки що показали лише у вигляді концепт-артів. На них можна розгледіти командира космодесанту, капелана та кілька інших підрозділів. А Ельдарі ж представлені різноманітними елітними воїнами, серед яких особливо впадає в око сам аватар Кейна – живе втілення бога війни цієї раси. До речі, і бос орків, і комісар пересуваються разом зі своєю особистою охороною. Цікаво, що схожу ідею Creative Assembly свого часу тестувала ще на ранніх етапах розробки фентезійного Warhammer, коли легендарні лорди теж мали воювати разом із невеликими загонами охорони. До релізу від цієї концепції відмовилися, але схоже у 40К вона може повернутися. Можливо, гравець навіть зможе сам обирати, чи вести героя в бій наодинці, чи разом з підтримкою. Картки підрозділів виглядають доволі простими і мінімалістичними. Водночас унизу є кнопка розгортання, тож саме там приховані всі детальні характеристики. На самій картці одразу бачимо показник вогневої ефективності проти легкої, середньої та важкої цілі. Це дозволяє буквально одним поглядом зрозуміти, проти яких ворогів підрозділ буде ефективним. Наприклад, кадіанська піхота найкраще показує себе в боях проти такої ж легкої піхоти. Також присутні вже знайомі показники – запас здоров'я, тип підрозділу, чисельність, рівень досвіду та ще два параметри, призначення яких поки що залишається загадкою. Один із них схожий на швидкість пересування, тоді як інший може відповідати за дальність стрільби або огляду. Особливо цікаво виглядає нижня частина картки бойової техніки. Тут можна побачити значок щита, мабуть, броні, кілька видів озброєння та стрілки для перемикання між ними. Якщо це справді означає зміну оснащення, то різні модифікації техніки найімовірніше відображатимуться в межах однієї картки. До речі, схожа ситуація і зі звичайною піхотою. На показаних кадрах частина гвардійців озброєна важким спеціальним озброєнням, хоча формально це все ще один і той самий загін. Водночас на картці нобів можна помітити не лише звичайні шути, а й гранати. А ще нижче схоже розташовані іконки активних ефектів, які зараз впливають на підрозділ. На початку демонстрації сентинели вирушають на розвідку, і саме тоді розробники згадують, що його озброєння можна буде змінювати. Серед доступних варіантів називають автогармату, важкий вогнемет, ракетну установку та інші модулі. Це відкриває цікаві можливості для підготовки до бою. Наприклад, чи можна буде переозброювати техніку перед кожною висадкою, перебуваючи на борту флоту, підлаштовуючись під конкретного противника, або ж різні види озброєння доведеться окремо виробляти, після чого вони стануть цінним ресурсом. У такому разі втрата танка із рідкісним обладнанням означатиме втрату не лише машини, а й встановленого на ній озброєння.
І ще одне, мабуть, це важливо. Розробники демонстрували можливості кастомізації космодесанту. Гравці зможуть обирати різні типи обладунків, окремо змінювати кольори їхніх елементів, наприклад, зробити праву і ліву частину броні різними, налаштувати колір наколінників, а також додавати власні емблеми. Схоже, можливостей для створення унікального вигляду свого ордену буде більш ніж достатньо. Повернімося до самої битви і детальніше розглянемо систему укриттів. Вона, схоже, стане однією з найважливіших механік у перестрілках. Гвардійці перестрибують через невисокі перешкоди і займають вигідні позиції, тоді як огріни просто прокладають собі шлях, ламаючи стіни та інші конструкції. Через це, мабуть, доведеться уважно стежити за їхнім переміщенням, адже вони можуть ненароком знести укриття, за яким вже закріпилася ваша піхота. Сама система укриттів теж виглядає дуже цікаво. Підрозділи автоматично займають доступні позиції вздовж стін і барикад, розосереджуючись по всій їхній довжині. Завдяки цьому перестрілки більше не нагадують класичні баталії Total War із рівними шеренгами. Натомість солдати поводяться значно природніше, використовуючи кожен доступний елемент місцевості для захисту. Розробники також показали бонуси, які надають укриття. Підрозділи отримують 20% опору дальньому бою, 45% ухилення та повний імунітет до придушення. Саме тут ми вперше бачимо нову механіку подавлення, яка, схоже, стане одним із ключових елементів стрілецьких боїв. Поки що важко сказати, як саме працює показник ухилення, але ймовірно він визначає шанс уникнути влучань під час ворожого обстрілу. При цьому далеко не всі війська здатні використовувати укриття. Великі підрозділи, як от огрини, просто фізично не можуть сховатися за більшістю перешкод. Ще одна приємна деталь – укриттям можуть ставати навіть підбиті бойові машини. Це означає, що поле бою поступово змінюватиметься просто під час битви, а нові можливості для оборони виникатимуть буквально серед уламків техніки. Якщо судити з усього, що нам уже показали, Creative Assembly прагне зробити наземні битви значно глибшими, ніж у попередніх частинах серії. Система укриттів, руйнування місцевості та можливість змінювати саме поле бою мають зробити кожне зіткнення більш тактичним, зруйнувати будівлю, відкрити новий прохід, позбавити ворога укриття або навпаки створити собі нову позицію для оборони. Усе це виглядає як невід'ємна частина майбутнього геймплею. Водночас Warhammer 40 000 помітно відрізнятиметься від фентезійної трилогії Total War. Якщо там основний акцент робився на ближньому бою, то тепер значно важливішими стануть грамотне використання дальньої зброї, правильний вибір позиції і контроль місцевості. Це зовсім інший стиль ведення війни, який значно ближчий до самого духу Всесвіту 40К. Не можна оминути і візуальну складову. Уже зараз карти справляють чудове враження своїми масштабами, деталізацією та атмосферою. Якщо фінальна версія гри збереже цей рівень якості, то нас можуть чекати одні з найефектніших битв за всю історію серії. Втім, разом із новими можливостями виникає і закономірне питання щодо продуктивності. Карти стали більшими, об'єктів на них значно більше, а отже зросло і навантаження на систему. Поки що важко сказати, наскільки вимогливою буде гра, але навряд чи її системні вимоги кардинально перевищать Total War Warhammer 3. До того ж, реліз одночасно на ПК та консолях найімовірніше означає, що розробникам доведеться зберегти певний баланс між якістю графіки та продуктивністю. Водночас саме консольний реліз викликає найбільше запитань у частини спільноти. Серія завжди асоціювалася насамперед із ПК, тому багатьох хвилює, чи не доведеться спрощувати інтерфейс, керування або окремі механіки заради комфортної гри на геймпаді. Поки що робити висновки зарано, тож залишається лише чекати нових демонстрацій. Наостанок хочу поцікавитися, а ви вже встигли подати заявку на бета-тест Total War Warhammer 40 000? Розробники відкрили реєстрацію для всіх охочих, тож долучитися може будь-хто. Я свою заявку вже подав і навіть отримав підтвердження. Якщо реєстрація ще буде відкрита, залишу посилання в описі під відео. Можете перевірити і зареєструватися. Також в описі ви знайдете посилання, якщо захочете підтримати розвиток каналу гривнею. Як це вже зробили
зробили ось ці славні космодесантники. Щиро дякую кожному з вас. Саме завдяки такій підтримці я можу і надалі працювати над новими відео. Якщо ж такої можливості зараз немає, теж не біда. Найкраща безкоштовна підтримка – це вподобайка, підписка на канал і коментар під відео. А якщо серед ваших друзів є фанати Warhammer або серії Total War, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимося вже зовсім скоро у рекомендаціях.